речі повстанців, які прикарпатці побачать вперше. В Івано-Франківську презентували унікальну виставку, присвячену 80-річчю УПА. Різноманітні печатки, друкарські машинки та оголошення на 4 мовах світу. У музеї визвольної боротьби зібрали понад 80 рідкісних експонатів. Один із них – дерев'яне кліше, яке повстанці використовували для виготовлення листівок. Такі кліше вирізали, звичайно, мистецькі люди. Ми, якщо побачимо, дійсно кожна літера вирізана з дерева доволі в непоганому такому стані. Так? І, звичайно, кліше відбивали на папері, тобто відбивали тиражі. Це багатотисячні тиражі ось таких листівок, які потім підпільні клітини організації українських націоналістів поширювали по всій території України. Окремі експонати з фондів музею, а деякі надали самі прикарпатці. Цю світлину за 2 дні до виставки принесла пані Дар'я. Це фото її батька. Він пішов в УПА, коли дівчинці виповнилося 7 місяців. З того часу вони більше не бачилися, а його історія довгий час трималася в секреті. Ціле життя я не знала, де мій батько, хто він був, бо мати все казала, тобі того не треба. І аж от в 2014 році ми завдяки газеті узнали, де знаходиться пам'ятник загиблим воїнам УПА. І ми віддали, поїхали от із родичами на їхню братську могилу. Цьогоріч виставку присвятили саме висвітленню інформаційної боротьби та ідеї повстанців, кажуть у музеї. Враховуючи реалії сьогодення, від зброї вирішили відмовитися. І для того, щоб десь психологічно ще не довантажувати безпосередньо ось таким наративом, саме безпосередньо зброєвим, тобто збройним, прийняли рішення, тобто зробити акцент більше на таку другий напрямок, так званий ідеологічний фронт, пропагандивний фронт, який вела українська повстанська армія, про які ми доволі часто мало згадуємо. Переглянути виставку можна впродовж місяця. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.